Оці та інші події у найближчі 20 хвилин. Самарський бір продовжують нещадно знищувати. Сторічні сосни вирубують і тонами вивозять на продаж. У новомосковському ж військовому лісгоспі, який відповідає за планову вирубку, розводять руками. Мовляв, вивозимо лише пошкоджений ліс. У ситуації намагалась розібратись наша знімальна група. 3 години чекання на КПП, озброєні військові, перемовини у телефонному режимі. Так зустрічали нашу знімальну групу на в'їзді до Черкаського наприкінці грудня. Причина негостинності – ліс. Скільки того лісу згоріло, і вже більше года вивозять його. Раньше вообще колонны шли просто круглосуточно, сейчас уже ближе к вечеру. Леса, знаете, такие столетние, не обхватишь. 2 місяці по тому їдемо до лісгоспу. Цього разу в якості експертів беремо науковців. Картина незмінна. На фурах тонами вивозять погорілий ліс у переміж цілком неушкодженим. Кубометр лісу стоїть від 158 гривень до 400 гривень. Вивозять ліс різний, відповідно, з різною ціною. По 30, по 40 машин мимо наших окон. Це, звісно, вже не 1 мільйон мимо наших окон. У 2005-му, згідно з президентським указом, територія Самарського бору виділена під створення національного парку. Та чомусь його немає і досі. Флора і фауна цього лісу унікальна. Більшість занесена до Червоної книги. Утім, якщо свавільне спилювання сторічних дерев не припиниться, уся ця краса може зникнути. Около 90% рідких і щезаючих видів області знаходяться іменно здесь, в Самарському лісу. Для того, щоб проводити ці роботи, потрібна обов'язково консультація спеціалістів, учених. Обов'язково по кожному віддільно взятому участку. На щастя, доля унікального природного об'єкта хвилює не лише журналістів і науковців. Під час відеоконференції громадських екоорганізацій з Міністерством екології природних ресурсів України доля багатостраждального лісу зацікавила Київ. Як Міністерство екології не доб'ємося рішення з Міністерством оборони самостійно, ми цей вопрос будемо виносити, звісно, вище на рівень рішення прем'єр-міністра. Олена Гречко, Владислав Комишин. Деталі.